У Дніпрі волонтери збирають гроші для 8-річного хлопчика, який зазнав важких опіків кілька днів тому. Що сталося і як дитина почувається зараз у наступному матеріалі? Уже п'яту добу 8-річний Кирило перебуває в реанімації Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Сюди хлопчик потрапив після недитячих забав з друзями. Пацієнта привезли з опіками майже всього тіла. Найбільші ушкоджені на лівому боці – на спині, тулубі, руці та нозі. Дитина була доставлена в тяжкому стані з опіками полум'ям до 35% поверхні тіла. Це глибокі опіки, були виконані вже серії операцій і передуючи багато операцій та тривала реабілітація. Опіків хлопчик зазнав на даху ось цієї багатоповерхівки. Діти розповідають, у день, коли все сталося, бачили Кирила в товаристві старших хлопців. Я проходила мімо під'їзду зі скейтом. І вони сказали, відкрий двері, я відкрила. Ну, вони там говорили, що зі спичками ходили. За інформацією поліції, діти знайшли на подвір'ї запальну суміш та намагалися її підпалити. Як раптом на Кирилові зайнявся одяг. У поліції відкрили кримінальне провадження, нині опитують свідків та самого постраждалого. Досі достеменно невідомо, як усе сталося. Правоохоронці розглядають дві версії – необережність або умисний підпал. Мама хлопчика у всьому звинувачує друзів сина. Що я зараз узнала, це було спеціально зроблено. Сейчас прийде следователь, он расскажет следователю, как было. Я сама, я в шоке просто. Это не дети, это изверги просто. Евгения сама виховує сина, зараз постійно сидить біля нього в реанімації. Грошей на лікування жінка немає. Волонтери вже оголосили про збір коштів. Кажуть, лікування дороговартісне. За 5 днів витратили 25 тисяч гривень. Это идет на там искусственная кожа, там бинты, там стерильные, то, чего не хватает и нет в больнице, то есть полностью мы закупаем все, ну, для ребенка этого. В Израиле, да, заказываю мазь, так как она там намного дешевле и она намного лучше. Попереду в Кирила численні операції, пересадження шкіри та реабілітація. Медики кажуть, у лікарні він пробуде щонайменше 2 місяці. Олена Мадалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро.